партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Вітаю вас на межі правди. Як завжди, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-41-00. Приєднуйтесь до розмови. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. 2018 рік – рік культурної спадщини в Європі. Під гаслом «Наша спадщина, де минуле зустрічається з майбутнім». Вчора, 11 червня, ми говорили про те, що виповнився рік без візу, тобто коли без будь-яких віз українці можуть подорожувати Європою, знайомитися з традицією, з іншими культурами, з надбанням і історичним, і сучасним. Відповідно, ми також очікуємо гостей, туристів, які наші справи із збереженням нашого надбання, нашої культурної спадщини. І де у нас можна побувати в Тернополі, на Тернопільщині, що можна побачити. Давайте про це поговоримо. Запрошую. Це «Межа правди» і ми починаємо. Наші гості, мої колеги по круглому столу, експерти, і давайте знайомитися. Юрій Шевченко, американський архітектор, каже американський, пане Юрію, але уроженець нашого рідного Тернополя. Вітаємо вас. Добрий вечір. З якої ви місії в Тернополі? Приїхав в гості відвідати рідний край. А як часто буваєте? Вже четвертий раз. Вже четвертий раз? Так. За скільки часу? Скільки ви живете в Сполучених Штатах? Майже за 30 років. 30 років? Так. Ми раді вас бачити. Будь ласка. Ярослав Пелихатий, головний спеціаліст управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Ігор Бригідир, пан Ігор, керівник підприємства «Висот Бут Реставрація». Доброго вечора. Добрий вечір. І Тарас Ковальчук, директор Тернопільського туристичного інформаційного центру. Доброго вечора. Знаю все про розвиток туризму в місті. Багато. Багато вже. Так. Ну, про це багато поділитися сьогодні, але часу мало, у нас година прямого ефіру 43-41-00. Телефонуйте. Отже, метою Європейського року культурної спадщини 2018-го є заохочення більшості людей до відкриття та взаємодії з культурною спадщиною Європи та посиленням почуття приналежності до спільного європейського простору. Йдеться на сайті Європарламенту. І ще. Голова цільової групи Європейського року культурної спадщини 2018 Катерина Магнант, Брюссель, так процитувала. Заплановано тисячі заходів у всьому ЄС. Ми будемо працювати зі школами, з молоддю. Наприклад, Європейський корпус солідарності буде залучати молодих людей у якості волонтерів для роботи на об'єктах культурної спадщини, підтримки місцевих громад за цими скарбами. А що у нас? Що у нас з нашими скарбами, як вони зберігаються, як ми підтримуємо ініціативу Європи, до якої ми рухаємося, от про це будемо поговоримо. Але хочу, щоб ми на початку коротко подивилися сюжет, і він став поштовхом до нашої також програми, одним з поштовхів, бо наша журналіст Леся Маньковська зустрілася з паном Юрієм, пройшлися центр міста, і давайте трошечки подивимося цей сюжет і продовжимо нашу розмову. А ви процитуйте далі. Юрій Шевченко з сім'єю 30 років тому виїхав з Тернополя за кордон. Сьогодні чоловік живе та працює у місті Атланта, Сполучені Штати Америки. Час від часу приїжджає на батьківщину. Пан Юрій розповідає, від міста у захваті та одночасно болить занедбаність історичних будівель. Одна з найпрекрасніших та величних архітектурних спадків – Тернопільський обласний драмтеатр. Той будинок він вже має підлягати до реставрації, певно, що давно. Ми пройшлися, як я нагадую, ще раз ми пройшлися кругом цього будинку і дуже багато зауважили недоліків. Ну, я їх буду говорити. Тому що, наприклад, розетки там є, орнаменти над вікнами, самі стіни, які вже лущаться, які зробили хтось, зробив набрис, вроді би реставрацію, то не реставрація, то просто, вибачте, що я так скажу, то є пародія. І тут дуже якась скорботна. Питання
Питання ми будемо обговорювати, щоб не цитувати вас, ви тут і там, але питання щодо і реставраційних робіт. От дивіться, ми показали тільки театр, там далі буде і наша обласна бібліотека. Театр десь приблизно збудовано 10 років, приблизно 10 років після Другої світової війни. І якщо це середина минулого сторіччя, то тут уже майже 20 років скоро буде цього сторіччя, то ще ні разу ніякого капітального ремонту там не робилося. Зараз його почали вже хоча б трошки облаштовувати. Ми бачимо, поміняли вхідну групу, і вікна, бачу, міняють на... На пластикові? Ні, на трикамерні, на... там по-різному. Пластикові. На пластикові. Але вони хоча б в тон, вони хоч не білі, да? Давайте будемо говорити, хоч вже вони не білі, це вже радує, а вони хоч в тон дерева, то який був текстури. Але, ну, я б... Театр супер, але в нас є велика кількість об'єктів, які є набагато, мають більшу історію і більшу цінність, які ми могли б віднести, і які на сьогоднішній день входять в історичну спадщину України і міську спадщину, тому місцевого значення. Тому, ну, театр я поважаю, все гаразд, все кльово. Це культурна спадщина і місце, ну, напевно, культури. Тобто, тому ми так почали з театру, правда? Я хочу, щоб ви продовжили. Я би хотів, я зараз з тобою згідний на майже всьому, тому що є історичні пам'ятники, які вони, може, і до ЮНЕСКО належать. Могли би належати також. Але я взяв як театр, так як він в центрі самого міста. То є, як кажуть, всі сходяться, центр люди... Інтелігенції. Не то, що інтелігенції, то загальне слово. Взагалі всі приходять куди? Зразу в центр. В будь-якому місці. На сьогоднішній день в нас насправді центром притяжіння, особливо ми говоримо про літній період, часу стає все-таки Став і парки навколо Ставу, і відремонтована набережна, і нова дестинація, яку можна дійсно гордитися, це оновлений пляж Циганка, який вже і в київських матеріалах багато міст починають брати приклад, чому в малому місті вдалося зробити дійсно унікальну і дуже красиву річ, а в великих містах таке не вдається зробити. Тобто ми стаємо навіть прикладом для інших міст, і ці родзинки притягують в місто гостей, приїжджають. І насправді потрібно задати просте запитання. Я ці запитання задаю в різних містах, але насправді це проблематика всієї України і всіх малих міст. Три простих запитання. А якщо до вас приїхали гості, друзі, знайомі, яких три об'єкти ви порекомендуєте їм відвідати? На жаль, в Тернополі максимально рекомендують озеро, після цього більше не можуть нічого сказати. Коли даєш уточнюючи запитання, що погана погода, взагалі нічого не можуть сказати. Друге запитання, які три легенди про своє місто ти знаєш? А в більшості розказують про Тернове поле, радянську історію, яка не має ніякого відношення до нашого міста. І третє, і це можна сказати краще культурне надбання, які місцеві автентичні страви або напої ти порекомендуєш своїм друзям скуштувати, з'їсти, випити, а ще краще як з собою взяти як сувенір. Ну, насправді, по Тернополю рекомендують дві речі. Це пиво, яке має завод в центрі міста, і друге – це стара піцерія. Ну, але я вважаю, що це не є ті автентичні штуки, якими можна притягувати в місто. А де наша багатовікова культурна спадщина? Місто офіційно засновано в 1540 році. По розкопках, я думаю, можна сказати, що ми маємо набагато більшу історію. Але ми навіть вже бачачи з цього трошки реклами, ну, на ці вихідні ми робимо першу гастрономічну екскурсію нашим містом від туристично-інформаційного центру, де якраз будемо розказувати про унікальні страви і напої, які були в нас. Про ту історію, яка в нас була. А в нас місто унікальне. Власники міста ніколи не жили в місті. І вони, коли приїжджали, то для них хто готував їсти? А бали проводили, хто готував, що там їли. Зараз дуже багато вже почав говорити про місто. Я хочу, щоб ви ще додали про область, дуже цікаво. Але в нас і область дуже багато. Але ми не дали пану Юрію договорити. Я хочу, щоб він закінчив свою думку. Я хочу сказати, Тарас, що все це добре, і про їдло добре, і про туризм, і про пляж, але саме і громадський простір, самі стійкіші, то в нас стоїть пляж зимою, ми нічого не покажемо. Парк також, ніхто не піде, як сквозняки і так далі. А от в театр піти, відвідати театр, якусь виставу подивитися, чи ще щось. Це, наприклад, якщо театр. Якщо театр, так. А якщо якийсь інакший
наприклад, замок поїхати, який, в обласні в обласному центрі. Традиційно, якщо гості, то вони вибирають галереї, музеї. Музеї традиційно по всьому можемо... розрушений повністю. Я хочу вам сказати, що для комплексної реставрації демтеатру потрібні досить великі кошти. Але я не знаю, чомусь ви не помітили, що на демтеатрі вже поміняний дах новий. Це в минулому році зробили. В цьому році теж будуть продовжуватися роботи. Цікаво, я вибачаюся. Цікаво, що на новому дасі росте дерево. Це на цих підмурках. На підмурку, там ще роботи не проводилися. Свого часу, десь в кінці існування радянської влади, була якась така пошесть. В Тернополі всі будинки, міська влада обрискала цементним набрезом. Цей набрез практично знищив більшість елементів оздоблення всіх історичних будівель Тернополя, як ви помітили. Але ніхто не залізе і те дерево не забере. От розумієте, ми говоримо, та пояснюємо, чому воно там росте, але нехай росте. А давайте я запитаю, дивіться, хто знає, де дві смараки ростуть в центрі міста і де вони ростуть? Великі дві смараки. А про це місце ніхто не може сказати, звідки вони ростуть. 90% людей, навіть місцевого населення, не скаже. В самій центральній частині міста. А давайте ми це зробимо опитування, наприклад, на сайті і якусь нагороду також дамо. Безкоштовну екскурсію від ростуть. Наприклад, то обіцяємо. Так? Та, разом звичайно. З вами. А отже, а ми звернулися, ви кажете, три запитання. Ми до глядачів, до програми звернулися з одним запитанням. Я прошу його вивести, воно розміщене на сайті. Звучить так. Збереження історико-культурної спадщини залежить від... І відповіді. Фінансування, ініціативи та свідомості громадян, відповідальності влади, міри покарання і законодавства. Я так прочитала, як були відсотки. От хочу побачити, наскільки, які ми зараз є відсотки. Ану, проголосуйте, будь ласка, що, щоб ми подивились. Ну так, кожен хтось, от зараз наша редактор проголосувала. Отже, дивіться, фінансування 43, кажуть, збереження історико-культурної спадщини, від фінансування 43%. Ініціативи та свідомості громадян, ну, третина, 30, майже 29. Це добре. Відповідальності влади 14, міри покарання також 14, а законодавства 0. Що ви думаєте? Прошу вас долучитись. Я думаю, що таке правильно, кажуть глядачі, від фінансування. Чому ви також? Ви з тим стикаєтеся? Так, да, постійно, бо без грошей нічого немає. На ініціативі далеко не підійде, можна зробити якийсь суботник, поприбирати, зрізати дерево, побілити. Я все-таки за те, що мала би бути на першому місці ініціатива та свідомість громади. Добре, але так є. Це спільне опитування, то є великий процент, якщо люди будуть згідні. Я думаю, що повинно починатися з свідомості людей, щоб зберігати і не нищити, а на наступному місці обов'язково повинно бути фінансування. Так. Просто поміняти перше, друге місце. Дивіться, джерело LBU. Заступниця міністра культури України Тамара Мазур, що вона зазначила, яким є з головних завдань міністерства от в рамках року збереження культурної спадщини. Що вона каже? Це є інвентаризація та внесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Зараз Держреєстр наповнений не більше, ніж на 9%. Державний реєстр. Робити грубі очі. Так. До кінця року ми плануємо внести до нього 80% об'єктів державного і 30% об'єктів місцевого значення, які взяті на облік, але не перебувають в реєстрі. І крім того, планується внесення змін до чинного законодавства, от де ми там говорили, які будуть направлені на формування інформаційно-електронного реєстру, куди люди можуть також свої побажання вносити, якісь дані і так далі. От що думаєте? От, коли ми говоримо про Європу і говоримо про Україну, це дві великі різниці, як в Одесі кажуть. Тут певні нюанси виникли. До 2000 року існувало старе радянське законодавство, по якому були взяті пам'ятки на державний облік. Потім вийшов закон України про охорону культурної спадщини, і ті старі пам'ятки ніби автоматично втратили статус пам'ятки вже. Бо для того, щоб їх внести до реєстрів, треба виготовити пам'яткову охоронну документацію, яка теж коштує немалі кошти. Ну, опираємося фінансування. Без фінансування, без коштів неможливо в ці об'єкти внести до державного реєстру, тому що потрібні науковці, щоб провели цілу, як кажуть, невеличка наукова робота на одну пам'ятку, щоб її внести до реєстру. Вже в 2017 році були внесені певні зміни і доповнення до закону про охорону культурної спадщини, і там один із пунктів визнали, що ті пам'ятки, які були внесені до
введення закону про охорону культурної спадщини, що ті теж рахуються пам'ятками, але їх теж необхідно вводити до реєстру через пам'яткову охоронну документацію. Розумієте, я не вірю в наше законодавство. Як показує практика, закони одне, а реальність інша. Згідно чинного законодавства, якщо в історичній частині міста відбувається будівництво, там має проходити археологічна розвідка, археологічні розкопки. Скажіть, будь ласка, мені тільки на голову спадає атріум, коли будували там хоча б щось працювали археологи. Більше жоден об'єкт, який будувався в центрі міста, я не пам'ятаю, щоб там були розкопки, щось знаходилось. Це ми порушуємо закон, чи це ми треба все-таки якісь зміни вносити? Ні, археологи роблять певні шуфти і дивляться, чи є, чи варто там далі продовжувати розкопки. Якщо вони викопали там метр глибини, там нічого немає. Добре, то давайте я вам нагадаю, минулий рік ремонт провулку біля Катедрального собору. Мало того, що ми знайшли колодязь великий в діаметрі, який потім накрили назад, було зацеплено три підземних ходи. Хтось хоча б зробив якусь розвідку? Ніхто ніякого розвідки не зробив. Просто археологи засипали. Якраз археологи там працювали і зафіксували це все. Так, але ми ніяк не рухнулись далі. В Європі як це робиться? Зафіксували, закрили склом і показуємо далі людям, що де робиться. В нас, умовно кажучи, в Європі дуже часто атракції туристичні висосані з пальця, вони є нульовими. А маючи таку історію, як наша, що місто було катастрофічно зруйновано під час війни, якраз цими речами, які під землею, ми можемо відновити. Використовувати та інформацію. Цікаве скажу, от в Європі, в Німеччині, що вже зроблений був будинок, фасад поштукатурений, утеплений, все. Тепер вони його здирають і відтворюють оце первісне дерево, яке знаходиться під низом. Це реконструкція фасаду. Реконструкція фасаду, так. От вони вертаються до того, і затрати держава ці оплачує. Але я вам скажу, що, наприклад, в реконструкції фасадів повинен бути, як будемо сказати, місцевий закон. Наприклад, візьмемо, недавно я прочитав в статті на інтернеті, що у Львові оштрафували 12 власників будинків в центрі міста за те, що вони поставили пластмасові вікна, забрали дерев'яні двері, з якими там античні, ну там ще, будемо сказати, з якого там століття, 17-го. Ну, потрібно розуміти, що центральна частина міста Львова майже вся під, вона не майже вся, вона входить в спадщину ЮНЕСКО, центральна частина історичного міста Львова. І тут є юридична підстава для роботи з цим. У них дуже прекрасно працює, знову ж таки, з цим самим питання по вивісках. І вони через місцеві рішення можуть впливати через якраз спадщину ЮНЕСКО, через ці всі речі навіть по вивісках працювати. Ми, на жаль, з вивісками маємо, знову ж таки, прийняті рішення сесії міської ради, маємо постанови, маємо вигляд, як воно має виглядати, але знову ж воно не виконується. І тут питання не фінансування, тому що ця вивіска велика, вона коштує в рази більше, ніж маленька вивіска. Тобто підприємець платить за це гроші. І тому питання все ж таки потрібно вертатися. Йому все одно, яка вона має бути, чи старого стилю. Питання це таки не фінансів, питання осознаності громади і бізнесу. Я повертаюся до, цитую, заступника міністра культури Тамара Мазур. Вона каже, що не слід чекати від міністерства чогось кардинального. Ми не можемо поки що рівнятися на Європу, тому що питання охорони об'єктів культурної спадщини багато в чому відстали. Але з нею не погоджується Катерина Смаглі, це директорка Київського офісу Інституту Кеннана. Вона каже, можливо, логіка інша. Пам'ятки в такому стані, тому що ми не рівняємося на Європу. Тобто, зворотня, так? Ми не можемо рівнятися, ми не рівняємося. Розруха починається в головах, каже пані Катерина. Ні, не в тому питання. А в чому? Питання в тому, що ми не розуміємо, яку цінність нам дають ці пам'ятки. Коли ми розуміємо цінність, тоді все прекрасно в нас стає. Коли влада розуміє цінність якоїсь речі, туди знаходяться і кошти, і сили, і енергія, і фінансування. На сьогоднішній день елементарно, якщо ми говоримо про культурну спадщину. Для місцевого населення, яке живе на місці, ця культурна спадщина, в принципі, ніколи нічого не вартує. Ну, ти кожен день ходиш, кожен день її бачиш, не цінують цього. Це цінують тільки гості, які приїжджають. Я хочу сказати, що я поширила анонс, сьогодні поширила цей програми на Фейсбук, в себе на сторінці, то я лайкнула ще одна людина. Розумієте? Розумієте? Не цікаво. Елементарно просто, піраміда Масло, базовий рівень – це безпека, фінансове виживання. Ми не перестигнули цей рівень, щоб виходити вже на культурний рівень, на інший рівень розвитку. Так, люди зараз кажуть, не маю їсти, це я вам хочу сказати. Коли ви кажете, що ви прикинули, скільки там мільйонів треба і в доларах для реконструкції театру, зокрема.
ну, не знаю, звідки ви взяли 5-6 мільйонів, ну ви так, як фахівець, оком. Так. Але коли немає що їсти, коли збідніли народ, дороги, коли виїжджають люди на заробітки, ну ніби так, тому що фінансування стоїть. Але з другої сторони, давайте дивимося по статистиці. Якщо говоримо про туризм, туризм приносить кошти, але ми в всій сфері туризму, в бюджеті він вимірюється тільки по одному параметру, по туристичному збору. Туристичний збір в Тернополі складає, якщо не помиляюсь, за минулий рік там саме місто зібрало там до 200 тисяч гривень. Це, ну, взагалі ноль. А давайте подивимося з іншої сторони. Минулого року Тернопіль відвідало у круглому близько 200 тисяч людей, 197 тисяч. Якщо візьмемо за мінімум, що кожен гість нашого міста залишив 1000 гривень, то в місто вони привезли 200 мільйонів гривень. Коли ми кажемо, що вони в місто привезли 200 мільйонів гривень, це зовсім вже інша сума. Так, вони привезли їх не в бюджет, вони привезли їх бізнесу, малому, середньому. А якщо говоримо потім через зарплату, податки, все остальне, я думаю, що в бюджет пішло відсотків від 5 до 10, тобто від 10 до 20 мільйонів гривень у нас пішло в бюджет. Питання, а ми маємо вже велику кількість родзинок, на які ми можемо запрошувати. Ну, у нас немає ніякої промоції міста. Окей, ми файне місто. Окей, всі знають, що Тернопіль – файне місто, дякувати братам Гадюкіним. А давайте про промоції, про рекламу трошечки під кінець. Добре, давайте зараз. Я хотіла би продовжити вашу думку, коли от попередньо до програми ми з вами спілкувалися. Ви сказали, що це і питання не тільки, що ми залишимо нашим дітям, нашим в спадок, нашим внукам, але ви і сказали про питання безпеки, в тому числі тим дітям, які зараз мешкають в нашому місті. Про що ви говорили? Так, я говорив на ту тему, що, наприклад, я вам писав навіть сьогодні на емейлі, спілкувався, то на рахунок того, що в нас в критичному стані, будемо казати, по техніці безпеки, наші будівлі, які є в центрі, я буду говорити, які є в центрі старі, криші над кришниками, так? Балкони. Дуже в критичному стані і яка от безпеці, ти йдеш. Люди просто не звертають уваги. Ну, коли підняти очі догори, то страшно йти. У нас тільки за бурульками слідкують. Ну, тільки за бурульками. А сьогодні, коли цегла може впасти, чи або пів балкона. Чи навіть, а може бути один камінець. Так, то він швидкість набирає один камінець, так, і людину вбиває. Один камінчик. Проблема балконів – це не тільки проблема нашого міста. Ні, я взагалі говорю і на сьогоднішній день. Це безпеки. Найбільша проблема, що комунальники не вміють обслуговувати житлові будинки з тими старовинними балконами. І для них свого часу було легше збити це все, яке би не впало, щоб себе забезпечити від тих нещасних випадків. Ну добре, то колись було, а тепер на сьогоднішній день 21 століття. Вертаємося до осознаності громадян. Почекайте про свідомості, давайте ви, я хочу вас ще, секунду. І в нас є вже хороші приклади того, як відтворюються балкони і консервини балконів. Буде можливість на вулиці Воловій, ви підійдіть, і там балкони і кронштейни відтворені по прототипу старих в нових матеріалах. І вони абсолютно не відрізняються. Ігор, і ви от сказали, я хочу також, бо ми з вами також переписувалися, ви сказали, що є питання самих матеріалів от для реставрації, щоб ви продовжили. І що реставрація – це не нове будівництво, навіть не ремонтні роботи. Ні, продовжуйте думку. Навіть неможливо визначити вартість реставрації. Що в нас зараз роблять помилку, складають кошториси отам, на мільйон, на два, на десять. Ну, неможливо визначити. За границю, я не знаю, як у вас в Америці, але я чув, що просто дається сума. І сума виконання. Скільки ти там виконав? Треба поміняти балку, записав архітектор одну. А ти розбираєш, там треба 5 балок. Під ними ще якусь мурлату треба поміняти. Потім ще 5 метрів кладки. Вилазять такі роботи, що непередбачувані роботи. І це на вартість робіт дуже впливає. І ще, що цікаво, що застосовують сучасні матеріали, яких не можна застосовувати. Наприклад, роблять цементний розчин, який значно сильніший від розчину чи від матеріалу, з якого будована сама пам'ятка. То історично. Якщо воно з вапняку, а його заліпили, то саме ви кажете, там наприском чи чим, цей розчин відтягує і руйнує, рве. А з якими, от ваше підприємство, якими займалося реставраційним роботам? Ну, от, наприклад, для наших глядачів, для гостей, ідеш програма і онлайн. Багато по замку Тернопілля. Наприклад, які?
Вишнівецький замок. Тут робили по кадетрі в Тернополі, в Чорткові костел. Зараз працюємо в палац баденів корупції, там велика реставрація проходить. І дуже складна. Дуже складна реставрація, там відновлення повністю купола, бо там все завалилося. Використовуємо всі старі елементи, які були. Тобто роботи якісь ведуться в нас? Але ведуться, розумієте? Але саме чому не показують людям, не заохочуючи, от в нас в Тернополі є. Ви розказуєте, а я тако взагалі ніколи не чув. Ну, періодично йдуть і презентації тих проєктів, на яких будуть проводитися в майбутньому реставраційні роботи. Була презентація якраз проєкту палацу графа Бадені з дуже хорошим майбутнім пристосуванням. А давайте вийдемо якось і покажемо людям, подивимося, цікаво це чи ні. 43-41-00, телефон нашої студії. Давайте привітаємо першого глядача. Доброго вечора. Слухаємо вас. Я перепрошую, бо в нас якісь завади. Ще раз скажіть, будь ласка. Дякуємо. Якщо можна, заберіть, будь ласка, ці завади. Запитають, як ми щодо збереження культурної спадщини у порівнянні з іншими областями, от Тернопільщина. Хтось це знає? Дивіться, свого часу... І наскільки це важливо? Я скажу коротенько кілька фактів. Свого часу... Для того, щоб на місцях були відповідальні особи, які би займалися безпосередньо збереженням пам'яток, їхнім використанням грамотним, було утворено два державних історико-архітектурних заповідники і ще один, який згодом став національним заповідником замки Тернопілля. В місті Бережани є заповідник і в Кременці Кременецько-Почаївський. Національний заповідник замки Тернопілля має вже 7 філій по області. В його складі є 11 замків. Саме ці заходи були спрямовані якраз, щоб на якомога більше забезпечити кількістю людей, які б займалися реставрацією, збереженням, використанням і пристосуванням пам'яток. Такої кількості заповідників немає жодна область України, якщо вже так порівняти і співставляти. Свого часу було проведено реставрацію 7 дерев'яних храмів, які в радянський період практично були на грані знищення. Тернопільська область за реставрацією цих храмів, коли в Україні було запроваджено державну премію в галузі архітектури, саме Тернопільська область взяла першу премію, яка була державну в галузі реставрації пам'яток архітектури. Це один із таких. Дякую. Дивіться, я хочу до нашої розмови залучити ще одного експерта. Кам'янець-Подільська фортеця відома і в Україні, і за межами країни. Багато туристів відвідують її. Наша телекомпанія «Колектив» також того року там побували ми всі. І хочу сказати, що керівництво далі працює над стратегією розвитку цієї фортеці і над співпрацею з ЄС. Зокрема, з Литвою, там зараз відкрита постійно виставка діюча по співпраці з Литовською Республікою. І хочу надати слово, телефонне включення, привітати Олександра Зарембу, він директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Доброго вечора. Доброго вечора, студія. Ми, власне, музейна установа, я представляю Кам'янець-Подільський музей, але так як на балансі нашого музею знаходяться десятки пам'яток, архітектурних пам'яток, культурних, то певним чином маємо прямий дотик до питань збереження архітектурної культурної спадщини. Багато працюємо з нашими пам'ятками і в тому числі підключаємо, скільки можемо, іноземних якихось наших партнерів. Перше, таке, що по своєму досвіду можу сказати, проблема найбільша, з якою ми зіткнулися, це те, що в нас часто густо відсутній комплексний підхід до цієї проблеми. Тобто, по більшості пам'яток фінансування, роботи йдуть епізодично, якось уривками, в кращому випадку робляться ремонти, поточні ремонти, більші або менші. І, як правило, такі
не впливають докорінно на стан пам'ятки, вони просто дозволяють її на якийсь час законсервувати в тому стані, в якому вони є. Натомість треба починати з якихось великих досліджень, які будуть дивитися на пам'ятку максимально ніби віддалено в цілісному, потім з цих досліджень виходити на проєктні роботи, потім від цих проєктних робіт, власне, на консерваційні і реставраційні. Почасти на такий підхід у нас просто немає часу, а найбільше не вистачає грошей, тому що це дуже дорого. Я, мабуть, буду вкрай неоригінальний, банальний, але скажу, що багато з наших проблем могло би вирішити фінансування, тому що будь-які реставраційні роботи, думаю, ті, хто мають відношення до цієї галузі, вони коштують в десятки разів дорожчі, ніж просто будівельні роботи, і замовити от нам комунальні по факту установі, яка користується підтримкою хіба що місцевого бюджету, замовити навіть проєктну документацію на один з своїх об'єктів, це часто не так просто, як би нам хотілося, а ще тим більше втілити ці проекти в життя. Що торкається роботи з іноземними організаціями, позитивний досвід маємо співпраці з Інститутом національної пам'яті польським. Вони приїхали самі до нас десь 2 роки тому, запропонували допомогу. Така допомога більше, перепрошую, консультативного характеру. Мова йшла про вдосконалення системи підсвітки фортеці. Вони там проводили аналіз наявної, висловлювали свої пропозиції про її вдосконалення. Зараз ми працюємо якраз над розробкою проєкту оновлення цієї системи, і в основу цього проєкту покладені рекомендації, підготовлені нашими польськими колегами. По моденній справі, звичайно, ми трошки більш широко маємо поле діяльності з іноземними партнерами, але я думаю, це не тема цієї передачі. Дякую, і хочу нагадати, що це в нас було телефонне включення з Олександром Зарембою, директором Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Щиро вам дякую, приїжджайте до нас також в гості, будемо досвідом ділитися. Є, от Тарас каже, що в Тернополі подивитися, колеги кажуть, і в області, так що запрошуємо сусідів з Хмельниччини до нас. Ви обговорювали щось під час нашого включення? Так, дуже багато цікаво відсказав, дійсно, правда, проблема не тільки фінансування, а саме дійти до того фінансування. Дуже багато нормативних документів, як казав пан Ярослав, і всяких вимог, щоб то зробити. Архітектор, щоб зробити, це катастрофа. Буде інспекція, дозвола, пам'ятки, отака надбудова, щоб то зробити. Напевно, в Сполучених Штатах також бюрократична машина є. Є, але я хочу запитати вас, не знаю, чи є у вас такий відділ, наприклад, я собі записав, занотував, інспекція архітектурного будівельного контроль Тернопільської області. Є. Він відповідає за то все. На пам'ятки архітектури вона не видає дозволів. Щоб отримати дозвіл, треба кожен раз їхати в Київ. Що цікаво, зараз ми шукнули місцева пам'ятка, бібліотека дитяча в Тернополі. Помалювати дах. А де вона є? В центрі в нас. Це що показував газ, щоб отримати дозвіл, треба їхати в Київ. Просто помалювати дах треба. Це вже має бути реставрація, купа дозволів. Я знаю зараз реальну історію, в Львові під ратушою роблять музей міста, і цим займається аналогічне КП, як наше, таке займається туризмом. Їм віддали якраз. Скільки весь туризм, вам музей, от займається, зробіть. Вони ніколи раніше не стикалися ні з проектно-кошторисною документацією, тим більше з реставрацією, зі всіма роботами. Наняли спеціаліста, проектанта, який зробив їм документацію. Близько 9 місяців вони займалися підготовчою документацією, всім речами. Все, супер, думають, все, йдемо на сесію брати гроші. Щось приходять на один із етапів. Проектант такий, вибачайте, я тут забув, у нас там 900 тисяч, щось не грає. І тепер вони вернулися знову на 9 місяців назад, і знову вони мають робити всю документацію по-новому через Київ. Оскільки проектант просто, я зробив помилку. Помилився. Перепрошую, нас чекає глядач, і потім продовжимо. Доброго вечора. Що ж за фон такий? Доброго вечора. Слухаємо вас. Алло. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. У мене до вас питання, конкретне питання на рахунок замку, навіть не замку, а костелу в Озерянах.
Мені цікавить, чи взагалі планують його реставрувати, чи... ну, тому що він ходить завжди в десятку найкращих костелів Західної України. Ось таке. Дякую за відповідь. Я думаю, що це, напевно, Башчівського району. Він більш-менш в задовільному стані. Там є релігійна римо-католицька громада, яка вже частково виконала реставраційні роботи. І воно передано, і це вже лежить на її зобов'язання, що вона повинна провести ці реставраційні роботи. Дякую. Я вас зупинила і закінчу думку. Я просто, мені цікаво, що чому... місцева влада, тобто район чи область, що маємо їхати в Київ, і Київ має тим, щоб покрасити. Повірте, за рахунок децентралізації ми вже маємо багато переваг і дуже багато для мене то не зрозуміло. Ну, вони все рівно точкові ще, порівняно з Україною. Скільки децентралізація в нас років? 2-3 йде, а це питання десятиріть. І на сьогоднішній день поки що місцева, будь-яка місцева влада, я не кажу, це Тернопіль чи не Тернопіль, вони все-таки працюють в короткотерміновому плані 4 роки, від виборів до виборів. І основні кошти тратяться все-таки на електорат, тобто це ремонти дворів. Кажуть, що про нашу культурну спадщину, про те, що вона все-таки до державного рівня, а не до місцевого. Колись вона, ніхто не їздив в Київ і ніхто дозволів не брав на охорону. Все вирішилося в Тернополі, на місці, при обласній архітектурі. Коли це трапилося, чому? Ну, це з набуттям незалежності, чомусь всі дозволи зробили не цей децентралізація, а навпаки зробили централізацію. Ну, такі закони прийняли депутати Верховної Ради, які ми повинні... Цікаво, роблять тендер, так? Приїжджає до нас тендер, наприклад, людина з Донецька чи ще там звідки, з фірмою, буде тут робити дороги чи ще там. Я кажу, образ, ну, то саме реставрація. Чому місцева влада, знаючи тут місцевих реставраторів, ну, чому не набирають? Не набирає з місцевих реставраторів, дають їм роботу. Чому, податки ж з тих робіт лишаться тут. І ще велика проблема в кадрах зараз, до речі. І в жилищі. І підготовка кадрів з людьми, все виїжджає в Польщу, за границю. Катастрофа з людьми взяти, кваліфікованими людьми. Їх навчити. У нас немає центрів, які б навчали. Ігор, я просто не розумію, вернуся ще до свого питання. От чому, щоб, як ви сказали, кришу помалювати в зелений чи синій колір, потрібно їхати в Київ. Києву все одно, Київ нікого не... Всі пам'ятки пішли зараз... Ну, криша не пам'ятка. Як? Все пам'ятка. Якщо вони зробили... Добре, звідки вони знають, яка архітектура? Їм треба виїжджати. Для цього документація подається на дозвіл. Просто на місці можна то зробити набагато швидше. Але вже, немає такого. Набагато саме проблема, що гроші виділені, і гроші пропадуть, поки зроблять документацію. А, ви знаєте, це зима. З одної сторони це погано, а з другої добре. За рахунок цього збереглося, частина пам'яток реально збереглося, бо ми прекрасно розуміємо, що на місці не можна було порішати, а в Києві не змогли порішати. І за рахунок цього реально частина пам'яток збереглося. А це, як то кажуть, це палка з двох сторін. Давайте надамо слово героям нашої програми. Це звичайні люди. Ми перед програмою виходимо на вулицю. Цього разу ми запитали, а на їхню думку, як зберегти наші культурні надбання? Увага на екран. В першу чергу це повинна бути заінтересована в цьому влада. Влада, тому що влада всі заходи, які відбуваються, влада в першу чергу фінансує, тому що люди не спроможні це зробити. А якщо влада цим не цікавиться, люди стають байдужими. Та я думаю, що влада якась має тим керувати. Ну я не знаю, ну як, гроші виділяє хто? Влада на культуру, на то все. Ну люди що? Ну такі люди, як я, наприклад, то все, як я можу підтримувати, як ми виживаємо все, як я можу підтримати, що то все? То повинна якось, я рахую, що наша влада повинна. Я думаю, перш за все має вирішувати ця влада, але я думаю, за людьми теж стоїть слово. Так, то обов'язково. А от від людей що може залежати? Що вони можуть в свою чергу робити? Ну, хто може пожертвувати чимось? Це міська влада і громадяни, напевно, в першу чергу, оскільки вважаю, що на сьогоднішній день діють політичні партії, громадські організації, які фактично публічно висловлюють свою, як то кажуть, прихильність до того для збереження культурних пам'яток, і, на жаль, це нічого не виконується, в принципі. Так що, в першу чергу, самі громадяни мають бути зацікавлені, а решта вже, думаю, організації якісь політичні або громадські повинні підтримувати.
Ми знову в студії, це «Межа правди», говоримо про збереження культурної спадщини. Ну, от були такі думки, дивіться, і одна з думок – це про пожертви. Ми також говорили з вами про це, тобто про пожертви, про меценатство, але давайте після телефонного включення. У нас на зв'язку з Києва пані Юлія Федів, Юлія – виконавчий директор Українського культурного фонду. Доброго вечора, чи ви нас чуєте? Пані Юлія, чи ви нас чуєте? Щось ми не чуємо. Ехо. О, я вас не чую. О, ми вас чуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Юля, ми сьогодні в прямому ефірі говоримо про збереження культурної спадщини. Прошу забрати фон, бо дуже фонить у нас студія. Прямий. Вибачте за технічні завади, прямий ефір. Чи ви нас чуєте? Ви нас чуєте, пані Юля? Уже чуєте, добре. Мене також звати Юля, я ведуча програми «Межа правди», і ми в прямому ефірі сьогодні говоримо про збереження культурної спадщини, відштовхуємося від того, що 2018 рік в Європі названо роком культурної спадщини. І аналізуємо з фахівцями, з експертами своєрідними, а що у нас? У нас навіть є гість Сполучених Штатів Америки, архітектор. От я хочу, щоб ви поділилися, все-таки ви представник Українського культурного фонду. А хто і що нам може допомогти? У співпраці з Євросоюзом, що ми самостійно, від кого що, як залежить, що збереження цієї культурної спадщини? Ну, якщо ви слідкуєте за новинами на сайті Українського культурного фонду, то ми якраз 21 травня конкурс у сфері культури та мистецтва. І, зокрема, один із пріоритетних напрямків цього року – це якраз проєкт у сфері культурної спадщини. Зокрема, наш пріоритет – це підтримка у сфері оцифрування, популяризації та збереження об'єктів культурної спадщини на теренах України. Також у нас створена окрема експертна рада сфері культурної спадщини. Добре, тоді я вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, а як часто подають? Пані Юля. Скажіть, будь ласка, як часто подають і який розмір, і що це за проекти? Ну, оскільки ми тільки запустилися, Український культурний фонд розпочав свою проєктну діяльність перед 2018 року. Фактично, це перший рік, коли ми оголошуємо конкурси. Оскільки конкурси оголосилися недавно, то наразі ми якраз активно відбуваються консультації. І проєктанти готують свої заяви. Заява подається і по якому сектору, оскільки культурна спадщина є одним із секторів, по якому можуть подаватися проєкти. Щодо фінансування, то конкурси індивідуальних проєктів, тобто від однієї організації, передбачає фінансування від 50 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. Конкурси національної співпраці – це конкурси партнерств двох різних областей України. Там фінансування йде від 50 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень. А я хочу вас запитати, а чиї це кошти? Чиї це кошти? Хто надає ці кошти? Пані Юля, чиї це кошти? Кошти достатні? Там 500 тисяч? Культурний фонд – це державна бюджетна установа, відповідно, це кошти державного бюджету України. Добре, а чи залучаються кошти від донорів, наприклад, від того ж Євросоюзу? Ставжено вийдеш заявникам. Ми, як грантодавець, надаємо кошти з державного бюджету України. А залучення іноземних коштів – це вже завдання апліканта, якщо він вважає це потрібно. У нас є конкурс, як я вже зазначала, індивідуальних проєктів для 100% фінансування. Фактично, якщо у вас проєкт на 500 тисяч гривень максимум, відповідно, ви можете на 100% отримати фінансування з державного бюджету України, зокрема, з Українського культурного фонду. І
якщо це національна співпраця, то в нас 80% фінансування проєкту, 20% ви вже маєте або самостійно складати кошти, або знаходити інші джерела. Я думаю, що дуже цікава інформація, що я думаю, що дуже цікава і потрібна інформація, що тим більше, що розпочато ці проекти от саме з 18-го року. Я думаю, що і можливо і наші земляки скористаються, можна зайти і на сайт, я там і телефони сьогодні заходила, бачила. Якщо у когось є до пані Юлі запитання, то прошу запитати, бо, на жаль, час ефіру не завершується, вже його не так багато. Я думаю, що ми окремо візьмемо контакти і зв'яжемося. Це для реставрації, це тільки хіба для консервації такі кошти, що держава виділяє через фонди. Ну, 500 тисяч, повірте, це смішно. Це дуже малі так. Але добре, що такі є. Я вам щиро вдячна за інформацію і за це включення і до зв'язку. Я думаю, що в нас будуть ці сюжети, програми і співпраця. Щиро дякую. Це була Юлія Федій, виконавчий директор Українського культурного фонду телефоном з Києва. А ми продовжуємо нашу розмову. І на чому ми зупинилися до телефонного? Ми говорили, в принципі, про те, що було в нас опитування. І ага, так. Щодо меценатства. Так, але я би, напевне, сказав би про те, що нам потрібно дорослішати і вкидати совок з голови. Оскільки ми чекаємо, що за нас прийдуть, хтось зробить, хтось порішає, і все робиться за нас, так як це колись було за Радянського Союзу. Радянський Союз, насправді, вніс ще дуже одну велику халепу в нашу ментальність. Це коли були спочатку багато кімнатні такі квартири, і коли на кухні хтось нагадив, то це сусіди гади. Кімната це от моє, двері з цієї сторони це моє, а з двері вже в другу сторону, це вже не моє. Зараз ми маємо багатоквартирні будинки, але насправді ця ментальність залишилась. В квартирі ми робимо ремонт, двері ми міняємо, але зовнішня сторона дверей це вже не наше, під'їзд вже не наше, вулиця не наша. Люди не ідентифікують себе з містом, вони не відчувають себе власниками міста. То, що було колись. Колись були міщанські братства, колись були міщани, вони розуміли, що це їхнє місто. І вони несуть за нього відповідальність. Влада, так, влада, але влада це найманий менеджмент, який управляє від самих міщан містом. І чомусь ми забули про те, що ми є власниками міста. І часто, коли щось гарне робиться в місті, ми бачимо, що воно руйнується, псується. І при цьому навіть це може відбуватися на очах інших людей, і ніхто не дасть ніякого зауваження, оскільки а це ж не моє. Хоча це оплачені наші податки, з наших податків це зроблено, а хтось потім нищить наше майно. Тут питання, я думаю, потрібно міняти ментальність, осознаність. Дякую. Але це називається межа комфорту людини. Вона, чим більше збільшуються межі комфорту, тим краще почуваються всі інші. Якщо вона тільки вважає межею комфорту свою квартиру або свій будинок, а на вулицю або за межі можна все викидати і кидати, це не є комфорт для інших. Дивіться, людей. Я зроблю таку підводку, і після реклами ви продовжите, і ви зараз зрозумієте, про що мова. Я про ті ж пожертви, які ви і в сюжеті, і до програми ми з вами зустрічалися вчора. Ви говорили про те, щоб по 10 гривень там, чи по долару, чи по скільки. Дивіться, я зроблю таку підводку, що громадські активісти запропонували робити закон у нас в Україні про меценатство. Адже багато культурних пам'яток потребують негайної реставрації, а в державі коштів на це немає. Ми себе так ведемо, ніби в нас у кожного повні гаманці грошей. Треба розуміти, що без законодавчої, без правничої бази ефективного користувача, ми цим пам'яткам, які намагаємося зберегти, ладу не дамо. Так вважає пояснює ініціатор проєкту створення Дому-музею Ігоря Сікорського Віктор Гріза. Реклама і про це поговоримо. Про збереження культурної спадщини говоримо в програмі «Межа правди», генеральний партнер якої – будівельна компанія «Креатор Буд», компанія з європейським обличчям. Продовжуємо нашу розмову, зупинилися на законі, який громадські активісти пропонують про меценатство. Юрій, вам слово. Я також хочу доповнити те, що Тарас говорив, продовжити його думку і далі на продовженні. Відношення про наші, говорили і про хату всередині кімнати, і про сходи, і про будівлю, і про дороги. Все починається з сім'ї, як виховують вдома
дітей. І тут, починається вся наша, як кажуть, початок і якась менталітет весь. О, я маю культура, зберегти і культура, і все. І цінності, щоб зберегти той. А якщо дітей батьки не вчать, не розказують, ну звідки вони будуть знати, з вулиці вони то не знають. Мама в Польщі, розрив поколінь. Друга світова війна зробила перший розрив поколінь, коли міщани покинули місто. І ми отримали зовсім іншу... Але ж ти прийшли інопланетяни. Вони з інших регіонів, це зовсім інші люди. Добре, тобто інша ментальність з інших регіонів. А зараз вони також люди. А так, але це зовсім інші, зовсім з іншими думками, зовсім іншими. Багато приїхало з сіл в місто з зовсім іншою ментальністю. А маємо зараз другу проблему. А ми мали 90-ті роки, коли виїжджала велика кількість людей на заробітки. І маємо зараз нову епоху, коли знов друга хвиля виїзду. І виходить, діти... На няньках. Де ці цінності? Тарас, я тобі скажу одне. Твій дідо і моя бабця відбудовували центр. Так. Вони відбудовували центр. Вони знали, я себе усвідомлюю, що я власник міста, я це себе ідентифікую. Я також рахую, хоч я за кордоном. Але я рахую про те, що ми маємо кожен вкласти якусь свою ділянку. Хто як? Хто 10 гривень чи 100 гривень, як ви кажете? А давайте згадаємо міщанське братство. А давайте візьмемо глядача, а не міщанське братство, бо він чекає і продовжимо, бо часу мало. Вітаємо вас. Доброго вечора. Зробіть, будь ласка, нам голосніше в студії, бо ми паночуємо. Ні, ви зателефонували до студії, ми вас слухаємо. Я хочу запитати. В студії обговорюється питання збереження пам'яток національного рівня. На Тернопільській області є один об'єкт, занесений до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Про нього сьогодні не згадується, то він потребує не менше. Нагадайте нам. Немає? Скажіть, будь ласка, який це? Ви про які говорите? Ну скажіть, будь ласка, ви. Це вежа на околиці Кременця. Вона не занесена в ЮНЕСКО. Я згадував про ЮНЕСКО. Дякую вам. Дякую вам. Дуже цікаво, але мої колеги по програмі стверджують, що... Я хочу сказати, що в Тернопільській області поки що немає жодного об'єкта, який внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А цей об'єкт, про який кажуть? Це в Львові. Львів є, в Києві є... А цей об'єкт, який глядач називає? Немає його внесеного. Він внесений? Культурної спадщини. Дивіться, він сказав, що він внесений в інший об'єкт. Це геодезичний. Це межа, це там кусочок. Це інша категорія. Між іншим, ми коли спорили на рахунок Дністровського каньйону, казали, що Дністровський каньйон треба просто внести в спадщину ЮНЕСКО, і ніхто ніколи там не побудує ніякої греблі, дамби чи ще якихось речей. Простий елементарний вихід ситуації, яку ми мали там конфліктну. Пане Юрі, я хочу, щоб ви також сказали глядачу, будь ласка. Ну, геодезія то є наука, яка ми не можемо, якщо там якийсь погор був чи ще що. Я не знаю, про що він говорить, може ви краще знаєте. Но... Він про вежу говорив. Він про вежу говорив, я так зрозумів, так? Геодезичний знак, я так, так зрозумів. Геодезія, то ми можемо виясняти, які нахили, які висоти і так далі. Точка воно може, давайте повернемося до меценатства. Дивіться, давайте завершимо з меценатством. По ЮНЕСКО. Так, в даний час в нас йде підготовка документів для внесення до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це унікальна печера Ветеба з єдиним в світі музеєм тепійської культури. Тому що це є як унікум, як виняток.
І тому готуються документи, і я надіюся, що цей об'єкт якраз і стане об'єктом всесвітньої спадщини. Де вона є? Печера Вертеба, наша область. Чуткіцький, біля Більці Золотого, Бельчівського району. Дивіться, я вам дуже дякую. На жаль, наша програма завершується. І хочу, щоб ви на завершенні, те, що ви не встигли сказати, але ви вважаєте важливе, щоб кожен сказав. Отже, пан Юрій Шевченко, американський архітектор, але наш земляк, бо уроженець нашого Тернополя. Прошу, от глядач. Я хотів би, щоб наш Тернопіль відбудувався і якнайшвидше, щоб всі як хотіли, так і зробили висновок самі в себе і в сім'ях. Дякую дуже. Тарас Ковальчук, директор Тернопільського туристичного інформаційного центру. Прошу, ваша камера. Я хотів би нагадати про те, що міста будували міщани, і кожен вкладався чим міг. Хтось давав кошти, хтось давав будматеріали, а хтось просто приходив і допомагав. І я хочу нагадати, як славетний Червоногородський замок, який був реставрований у 50-х роках, потім місцевим населенням був розібраний і зруйнований, а із нього побудували свинарники. Тому вибір завжди за нами. Що ми хочемо? Ми хочемо створювати історичні, дійсно, суперобєкти, чи ми будемо їх розбирати, нищити для того, щоб отримати якусь незначну річ, яка потім стане занедбана, оскільки ті свинарники на сьогоднішній день не працюють. Ярослав Полихатий, головний спеціаліст управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Я хочу підтримати тих глядачів, які виступали в плані меценатства, прийняття нового закону, тому що ті меценати, які навіть хочуть або дають кошти на збереження культурної спадщини, з цієї суми, вони ж повинні сплатити податки, це аж ніяк не сприяє збереженню культурної спадщини. Ще одне, там старша жіночка казала, що залежить від влади. Я рахую, що теж від влади дуже багато залежить, тому що, для прикладу, скажу, сільська рада Киденецька, сільська рада з Боярського району спромоглася виготовити проект і буде проводити реставрацію старовинної дерев'яної церкви, яка в даний час релігійною громадою не використовується, але вони хочуть її зберегти, повернути її первісний вигляд, який колись за царської Росії був зіпсований. Молодці. І від влади на місці маленької сільської ради теж щось залежить. Дякую. Ігор Бігедир, керівник підприємства «Висот Бут Реставрація». Ігор. Я хочу сказати, якщо будуть такі люди, як сьогодні в студії, Тарас, Ярослав, Юрій. Пан Юрій, так, то і влада відповідна, яка підтримує, до речі, сьогоднішня влада підтримує нас, реставрацію, такі як Крупа Любомир Лекович, заступник голови обласної ради, дуже багато сприяє для цього, для розвитку, то я вірю, що ми відреставруємо всі пам'ятки і збережемо. А по-друге, що якщо ми кожен, як ви казали, в своїй сім'ї виховуємо ставлення до пам'яток нормальне, то і... Це не просто до пам'яток, це до себе. Так, до себе. Це до себе, правда? До себе, бо все починається з сім'ї, держава і все решта. Дякую. Дякую вам за участь в програмі, дякую глядачам, хто дивився, хто телефонував, хто брав участь в інтерактивному опитуванні на сайті нашої програми. Дякую генеральному партнеру нашої програми, будівельній компанії «Креатор Бут», компанії з європейським обличчям. Я, як завжди, прощаюся і кажу, зустрінемось на межі правди. Робіть неможливе. Можливе зроблять і без вас. Все. Дякую дуже. Дякую вам. Дякую. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Бут». Компанія з європейським обличчям.